Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 12 квітня. Сьогодні у випуску. Аналіз декларацій та фінансування партій. Вчити посадовців та активістів приїхав голова громадської ради при НАЗК. Не вважає себе корупціонером. Секретар міської ради із двома захисниками пішов до апеляційного суду. Культурна спадщина як ресурс розвитку держави. У Сумах вперше зібралися директори українських центрів народної творчості. Фінансування політичних партій та аналіз електронних декларацій. У Сумах пройшов семінар «Аналітичний аспект у сфері запобігання корупції» для посадовців, журналістів та громадських активістів. Серед спікерів – голова громадської ради при НАЗК. Подробиці у сюжеті. В Україні з'явилася низка законів, які покликані протидіяти корупції та створювати інструменти для контролю громадськості за діяльністю посадовців. Навчити сумчан ефективно використовувати ці механізми приїхали представники Центру політичних студій «Ейдос», який працює в рамках проєкту «USAID взаємодія». Наш основний фокус роботи полягає в тому, що ми працюємо з активними громадянами та з чиновниками, ну, і відповідно навчаємо їх, як спільно співпрацювати та використовувати новітні інноваційні засоби. Проєкт, в рамках якого ми сюди приїхали, він розрахований на 5 років. І він полягає в тому, що проєкт «Саті взаємодії» він відібрав в Україні дві області, два лідера, два чемпіона, в якими він буде працювати і допомагати у впровадженні кращих практик. Це місто Другобич Львівської області та Сумська обласна державна адміністрація. В рамках співпраці буде розроблена антикорупційна програма, яку обласна адміністрація впровадить в свою роботу. Для посадовців та громадських активістів проведуть ряд тренінгів. Один з них – семінар «Аналітичний аспект в сфері запобігання корупції» стосується аналізу звітів політичних партій та є-декларацій посадовців. Це кияни прийшли, і ми допомагали організувати їм тут захід, для того, щоб визначитись все-таки, як, чи мають, як витрачаються гроші політичних партій в області, в Україні, зокрема, на що витрачають політичні партії гроші, адже згідно нового закону, ну, прийнято ще в 2015 році і з липня 2016, який вступив в силу, партії фінансуються з державного бюджету. Тобто кожен із нас 64 гривні в рік віддає на те, щоб партійні осередки жили. Добре це чи погано, якраз і зібралися тут поговорити. На семінар запросили сумських політиків, громадських активістів та журналістів. Якщо ми, як громадяни України, будемо більш політично свідомими, то тоді ми будемо робити більш такий осознаний вибір, і це в будь-якому разі посприяє розвитку нашої держави. Сьогодні був голова громадської ради при НАЗК, то це вже є позитивним імпульсом, позитивним сигналом, як для тих посадовців, які там чи порушують, чи не обізнані про якісь норми антикорупційного законодавства. Сьогодні ми попрацювали, щось нового почули, багато почули нового про фінансування політичних партій, багато нового про є-декларування, взагалі методика та специфіка роботи посадових осіб, юридичних осіб публічного права. Програма американського проєкту USAID «Взаємодія», до якого долучилась Сумщина, розрахована на 5 років. Меморандум про об'єднання зусиль для подолання корупції 15 березня підписала облдержадміністрація і представники міжнародного проєкту в Україні. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ. Обласний апеляційний суд розпочав розгляд скарги секретаря міської ради на рішення першої інстанції. Зарічний суд визнав його винним в адмінправопорушенні, пов'язаному з корупцією. Перше засідання тривало недовго. Захист озвучив клопотання щодо залучення документів, а сам Андрій Баранов попросив допомоги у ще одного захисника. 16 березня Зарічний суд визнав секретаря Сумської міськради Андрія Баранова винним у вчиненні адміністративного правопорушення, пов'язаного з корупцією. А саме у неповідомленні про конфлікт інтересів під час голосування за призначення собі грошової премії. Суд зобов'язав посадовця сплатити штраф 3400 гривень. Андрій Баранов із вироком суду першої інстанції не погодився і нині оскаржує його в апеляційному суді. Захист озвучує клопотання, аби суд отримав у міської ради інформацію щодо наявності чинного положення про преміювання. Сторона Баранова наголошує, що суду першої інстанції були надані свідчення про втрату положенням чинності, але підтвердження цьому немає.
Раніше зазначене клопотання до суду першої інстанції ми не могли подати, оскільки свідчення свідка Антоненка були заслухані в день прийняття судом постанови по справі. А тому ми не знали, які свідчення він буде надавати суду, про те, що він буде посилатися на те, що положення не є чинне, для нас це стало здивуванням, а тому вказане клопотання не було задоволено. Клопотання суддя задовольняє, ще одне оголошує сам Андрій Баранов. Просить залучити до справи ще одного захисника. Я хотів би залучити до процесу свого іншого захисника. На жаль, він сьогодні не зміг прибути, тому що задіяний в Києві в кримінальному провадженні. І перенести засідання в зв'язку з тим, що і задоволено клопотання. Я хотів би долучити до цього процесу ще одного свого захисника. Розгляд справи сьогодні відкладено. У зв'язку з цим буде направлений запит до міської ради щодо надання наступної інформації. А що стосується захисника, з датою визначимося пізніше і моє бажання. З метою дотримання розумних строків наступне судове засідання, щоб захисник з'явився і ознайомився з матеріалами провадження. Щоб наступне судове засідання ми не розпочинали з клопотання про відкласти, оскільки треба ознайомитися з справою. Дмитро Сімененко, Сергій Метенко, АТВ. Проникли до чужої оселі, забрали цінні речі та лягли спати. У Сумах поліція затримала на гарячому крадіїв. Чоловіка та жінку неодноразово притягали до відповідальності за майнові злочини. Власниця квартири помітила, що через вікно в її оселю пробираються невідомі і викликала поліцію. На місце негайно прибули черговий наряд, група поліції охорони та патрульні. За результатами даного виклику наші поліцейські затримали двох раніше судимих за скоєння майнових злочинів. Чоловік і жінка стверджували, що до будинку їх привів знайомий. Однак правоохоронці зібрали достатньо доказів тому, що підозрювані проникли до будинку ззовні, розбивши скло у вікні. Пара влаштувала безлад і навіть спекувала деякі речі, а від поліції вирішила сховатися під ковдрою. Ми тут осталися з жінкою, як кажуть, хотіли віддихнути. Проснулися, побачили вашу. Наряд приїхав. Більше я нічого вам не можу пояснити. Правоохоронці затримали порушників та доправили до відділку. За фактом крадіжки відкрито кримінальне провадження. Будемо в тюрмі сидіти. Так ти і сказав. За матеріалами обласного управління Нацполіції АТВ. Дванадцятого квітня, коли Юрій Гагарін здійснив свою унікальну подорож навколо земної кулі, відзначається Міжнародний день польоту людини у космос. З видатної події минуло 57 років, і людство значно просунулося у підкоренні космічного простору. Серед держав, що є космічними лідерами – наша, яка займає четверте місце у світі. Українець Леонід Каденюк був у космосі. Ми маємо власні супутники і українські компоненти у ракетах інших країн. А ще інфраструктуру повного циклу для створення ракет і наукову базу. Чи слід нашій державі розвивати космічну галузь далі, вкладаючи чималі кошти, ми запитали у сумчан. У нас велика країна і є потенціал, і люди, умні люди. Нужно обов'язково. Я считаю, что наше государство пока не готово развивать все свои, скажем так, начинания в этой сфере. Раньше мы верили, когда был Советский Союз, когда я ходила в школу, один из космонавтики Юрий Гагарин, что нам внушали, не знаю. Не знаю. Думаю, что она пока нам не очень нужна. Но обязательно, чтобы страна была богата. Нужно развивать, потому что ну, все равно это какие-то инвестиции, это в страну идут. Это же прекрасно. Космос и сама наука очень шикарная, я считаю. Но почему бы нет? Ну сейчас как бы все продвинутые страны, они в космос стремятся. И вот на Западе, например, в США, вот там Илон Маск ракеты свои делает, и поэтому весь мир знает об этой стране, об этом человеке. Как бы это тоже какой-то прогресс, какие-то технологии, наука, и я считаю, что это важно для прогресса в нашей стране. Каждой стране нужно именно иметь сферу деятельности в космонавтике, потому что все-таки узнавать просторы космоса – это очень важно. –
У Сумах вперше пройшла нарада директорів центрів народної творчості. Гостям сумські майстри презентували старовинні мерещаті ветинанки, дерев'яні вироби із різьбленням і кролевецькі рушники із традиційним червоно-білим орнаментом. Якими ще надбаннями декоративно-прикладного мистецтва славиться Сумщина – дивіться у сюжеті. Нараду директорів центрів народної творчості проводять двічі на рік у різних куточках країни. У Сумах гостей на такому заході приймають вперше. Було вирішено в тому році, що почнемо цей рік в Сумах для того, щоб подивитися, ознайомитися з культурним розвитком, національними традиціями якраз Сумщини, для того, щоб подивитися роботу Центру народної творчості Сум, щоб Міністерство культури і керівні органи почули проблеми і питання, які потрібно вирішити, і яка потрібна допомога на місцях. Нараду проводять на базі Науково-методичного центру культури і мистецтв. Ми презентуємо найкращі свої здобутки. Ми сьогодні будемо всім показувати нашу діяльність, презентувати нашу діяльність. Зараз ви бачите за моєю спиною, це наша виставка, це мій перший проєкт «Дерево життя». Ми сьогодні будемо працювати в групах, ми сьогодні будемо напрацьовувати нові тенденції, будемо розробляти нові культурні простори, тобто буде дуже цікаво. До уваги глядачів презентують найцінніші експонати художнього та краєзнавчого музеїв. Вироби майстрів Сумського осередку Національної спілки народного мистецтва України. Ветинанки, фігури із дерева, писанки у техніці воскового розпису та гордість Сумщини – кролевецькі рушники кінця 19-го, початку 20-го століття. Їх на експозиції 26. Подивіться, достатньо рушники насищені, достатньо багаті узорами, на ньому зображено все, і наша доля, і наше життя, і наша Україна, і взагалі, що можна побачити на рушнику, то це можна повісти все. Рушник ткала жінка, і коли вона почала ткати жінка рушник, це вона ж своїй доньки ткала на долю, то вона на рушник положила все, щоб і доля гарна була, і чоловік гарний був, і діток було багато, і хазяйство, щоб водилося, і небо над головою було чисто. Культура сьогодні не просто галузь, це ресурс для розвитку країни, говорять фахівці. У час децентралізації слід робити акцент на сильних сторонах культурної спадщини. Процес децентралізації в секторі культури є новим, і кожна територія, скажімо, має свої особливості. І якщо деякі механізми можуть бути імплементовані, наприклад, в Східній Україні, то в Західних гірських районах це не буде функціонувати. Я знаю, що в Сумській області, саме ваш обласний центр народної творчості, вже має навіть угоди співпраці з об'єднаними територіальними громадами, тобто вони є яскравим прикладом, як необхідно очолювати такі процеси. Тому за, скажімо, обласний центр народної творчості Сумської області абсолютно спокійно. Нарада триватиме 3 дні. Протягом цього часу гості відвідують художні та краєзнавчі музеї, філармонію, академічний театр імені Щепкіна, а також історико-культурний заповідник у Путивлі. На Сумщині стільки майстрів народної творчості, що нам за честь збирати оці яскраві перлинки, які вони виробляють, і демонструвати нашим гостям. Я хочу зазначити, що всеукраїнська нарада, яку проводить Міністерство культури на базі закладів нашої області 3 дні, говорить про те, що нам довірили, що на Сумщині заклади працюють так, і галузь розвивається так, що в нас є чому повчитися. Після відкриття виставки для учасників організують дискусійну панель, де вони обговорять перспективи розвитку культури у своїх регіонах. Тоня Борзеленко, Сергій Метенко, АТВ. У 6-й стартував 18-й фестиваль класичної та камерної музики «Поліська рапсодія». Впродовж 5 днів найвідоміші українські виконавці даруватимуть слухачам зустріч з її величністю музикою. Також у рамках фестивалю пройде 3-й всеукраїнський конкурс юних скрипалів та віолончелістів. Щороку Шосткінська школа мистецтв відчиняє двері для майстерних виконавців та поціновувачів класичної музики. Цьогоріч завдяки підтримці міської влади на фестиваль «Поліська рапсодія» приїхала більше 500 учасників. Я всіх нас вітаю з відкриттям фестивалю. Дякую, що прийшли і дякую, що приїхали. Свято поздравляю! В день відкриття фестивалю в залі аншлаг. Місцеві говорять, цінують класичну музику і знаються на професійних виконавцях. Ми знову з вами в міцних обіймах високого мистецтва. І ці обійми в нас взаємні. Бо, як бачимо, в залі практично нема вільних місць. То значить, що наш фестиваль потрібен культурному осередку наших містян.
Цього року справжнім сюрпризом для слухачів став виступ унікального колективу домристів-віртуозів «Лік Домер». Ми щиро раді за те, що нас запросили на цей фестиваль. Ми тут вперше. Сподіваюся, ще буде нагода, і ми до вас приїдемо. Хотіли б вас познайомити з нашим мистецтвом. І сподіваюся, що мова музики, вона буде зрозуміла всім вам. Створений у 92-му році в Донецьку, оркестр приєднався до Національної музичної академії та майже 3 роки працює в столиці. Його репертуар руйнує стереотипи. Музиканти виконують шедеври класики від бароко до сучасності, а їх віртуозна гра не залишає байдужим жодного слухача. Такі позитивні емоції, ніби ця музика обіймала нас. Ми перебували в чарі оцих звуків і оцієї музики. Дуже задоволені. Емоції зашкалюють. Це необичне звучання класиків, оркестрів, народних інструментів. Єдине, що мало мені показалося. Хотілося б немножко побільше углубитися, на біс щось послухати. Ну, здорово, солісти. Що мені дуже подобалось, то, що колектив молодий. Невероятні емоції, потрясаючий концерт, такий заряд енергії. Не знаю, дуже рідко такі концерти бувають. І світові зірки. Необычайно приятно слушать. Такой звук чистый, приятный. Очень понравился концерт. Разом з оркестром в день відкриття фестивалю на сцені відомий музикант, який давно полюбився шосткинцям. Сподіваюсь, що наша музика принесе в цей зал весняний настрій і всім вам підніме дух. Також в рамках Поліської рапсодії організатори проведуть 3-й всеукраїнський конкурс юних скрипалів та віолончелістів. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. На цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumy.ua. Далі для вас прогноз погоди. Залишайтесь з АТВ.